Актуально та достовірно про найважливіше. В ефірі Українського радіо Тернопіль програма «Тема дня». У студії працює журналістка Юлія Янчинська, за режисерським пультом Галина Зубик. А вихід у прямий ефір забезпечує звукоінженер Любомир Смарш. Вітаємо вас! На Тернопільщині буде 55 об'єднаних територіальних громад. Такий перспективний план формування територій громад Тернопільщини затвердив уряд 22 квітня. Про це ми сьогодні спілкуємося в ефірі нашої програми з Ігорем Гірчаком, виконавчим директором Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Шановні слухачі, ми працюємо в прямому ефірі. І ви можете долучитися до розмови, телефонуйте на номер 52 46 81, код міста Тернополя 0352. Станом на зараз на Тернопільщині функціонує 54 об'єднані територіальні громади. Про це повідомив директор Департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження області Володимир Харченко. Слухаємо. Найбільшого резонансу, звичайно, викликало це питання об'єднання малочисельних громад із більш потужними сусідніми громадами. Серед них це Колодненська об'єднана територіальна громада, пропонується до входження до Збаразької міської. Новосілківська об'єднана територіальна громада пропонується до об'єднання фактично з Скориківською громадою. Озерянська громада Борщівського району включена до складу Борщівської ОТГ. Черніховецька об'єднана територіальна громада знову ж таки до Збаразької міської об'єднаної територіальної громади. Коцюбинці Лусятинського району об'єднується з Васильковецькою громадою. Дорогичівка Заліщицького району об'єднується із Товстенською об'єднаною громадою, і Настасівська діюча малочисельна громада входить до складу Великоберезовицької об'єднаної територіальної громади. Крім того, проектна Киданецька громада, яка не реалізувала своє право на утворення, але була передбачена перспективним планом, останньої редакції перспективного плану пропонується до включення до Збаразької міської об'єднаної територіальної громади, деякі населені пункти до Байковецької сільської територіальної громади. Щодо громад, які мають утворитися, які не діючі на сьогоднішній день, це в першу чергу Кременецька міська громада міста обласного значення, це громади навколо міста Заліщики, Козова, Підгайці, і також декілька громад, передбачених перспективним планом, зокрема це Підгороднянська об'єднана територіальна громада, документ, який поданий в Центральну виборчу комісію, але очевидно вибори там вже будуть відбуватися разом із виборами по всій Україні. Пане Ігоре, чи цей перспективний план є ефективним для розвитку громад Тернопільщини саме? Скажімо так, даний перспективний план, остання його редакція, є більш ефективним, ніж той, який діяв до цього моменту. Крім того, він же нарешті охоплює 100% території всієї Тернопільської області, бо ви знаєте, вже декілька було варіацій перспективного плану, на жаль, вони не всі охоплювали повністю територію нашої області. Як вже сказав пан Володимир, так, передбачається, що згідно з цим новим перспективним планом 9 ОТГ, які вже на даний час діють, будуть приєднані або об'єднані між собою, або приєднані до сусідніх об'єднаних громад, або до тих центрів громад, які ще не створились. Як на мене, це кращий план, ніж був до цього. Але він не ідеальний. Тобто це план, який народився завдяки довгим дискусіям, консультаціям, які проводила робоча група, Мінрегіон на території області протягом грудня-лютого місяця. І фактично це те, до чого вдалося домовитися з представниками як діючих об'єднаних громад, які діють в області, так і з представниками потенційних новостворених громад, які будуть вже фактично створені після 25 жовтня, бо вже до 25 жовтня перші вибори призначатися не будуть. Чому саме ці громади буде доєднано? За яким принципом? Дивіться, аналізував. В нас проблема ізначально була яка? Коли йшов процес створення громад, в області почався він трошки хаотично. Фактично, по логіці речей, згідно закону, мав би бути спочатку ухвалений перспективний план, щоб люди розуміли, в якому напрямку рухатись, а тоді вже починався би процес об'єднання. Це він мав нести рекомендативний характер? Ні, перспективний план є обов'язковим. Але, на жаль, обласна рада в 2015 році не спромоглася затвердити цей план. Фактично закон про добровільне об'єднання почав діяти, і відповідно до даного закону громади
почали об'єднуватись між собою без перспективного плану. Відповідно, оскільки закон мав добровільний характер, тобто хто з ким хотів, з тим об'єднувався, і влади, як в обласної, так і Міністерства регіонального розвитку, не було підстав для того, щоб відмовити людям, які проявили ініціативу до об'єднання. І оцей хаотичний такий трошки процес призвів до того, що в Тернопільській області було створено велика кількість громад, які були малочисельні, тобто де населення було там від 2 до 3 тисяч, там до 5. Відповідно, спроможність таких громад, вони всі були визнані спроможними, але якщо порівняти з тими громадами великими, які утворилися відповідно до методики, то, звичайно, вони багато в чому програвали і програють. І, відповідно, зараз оцих 9 громад, які пропонується доєднати чи об'єднати між собою, це, власне, ті громади, які є малочисельними, в яких немає потенціалу до розширення. І, скажімо, бачачи, що чекає громади в майбутньому, вже після виборів перших, коли на рівень громад буде передано максимальна кількість повноважень, навіть які зараз виконуються на рівні районів, то ці громади просто є великі питання до того, чи вони би змогли потягнути той об'єм навантажень, який на них впаде. Реформу децентралізації розпочали у 2014 році. Вона вже триває 6 років, так? Тобто 6 років громади мали можливість добровільно об'єднуватися. Чому от такий час, цей проміжок саме часу, і от зараз прийняли цей перспективний план, по якому змінюються обриси деяких громад? Ну, перспективний план десь показує, як би мав відбуватися процес, і як би було максимально ефективно в майбутньому для розвитку тих самих громад, які будуть створені. Так, процес тривав добровільно, але ви розумієте, добровільно процес не може тривати вічно. Всі європейські країни, і не тільки європейські, які проходили таку реформу, тобто приходив час, коли, скажімо так, держава говорила досить, потрібно вже дооб'єднуватись і рухатись далі. Тому що якщо зараз цей процес вже не зупиняти, далі ми будемо спостерігати таку прірву між ОТГ і тими населеними пунктами, які не створили об'єднаних громад, буде все збільшуватись і збільшуватись. Так? Мета держави полягає в тому, щоб мешканці без виключення будь-якої громади отримали якісні, вчасні і в повній мірі послуги, ті, які мають надаватися мешканцям того чи іншого населеного пункту. Відповідно, зараз ми виходимо на ситуацію, коли майбутні вибори чергові мають бути, і логічно, щоб уже ці чергові місцеві вибори відбувалися в одинакових умовах на всій території України, щоб не було так, що частина буде виборів в об'єднані громади, а частина далі там в сільські, міські, селищні ради, які не створили ОТГ. Тому десь от ми логічно підійшли до моменту, коли цей процес потрібно завершувати, і щоб далі вже після 25 жовтня всі населені пункти увійшли до тих чи інших громад і вже рівномірно всі розвивалися. Ви вже згадували, що берете приклад з досвіду інших держав. Так, наступний етап в них також було примусове об'єднання. Так. Практично всі, це називається примусове адміністративне рішення приймалось, яким вже визначалось подальший розвиток, конфігурація громад і, скажімо, починався їх подальший розвиток. Скільки часу ще потрібно, аби завершити цю реформу? Фактично, якщо ми говоримо про реформу децентралізації, реформу органів місцевого самоврядування базового рівня, фактично ми вже маємо всі передумови для того, щоб її завершити. Фактично, вибори 25 жовтня поставлять крапку в цьому процесі і почнеться наступний етап вже розвитку цих громад новосформованих. Наступним етапом, який нас чекає, це є реформування субрегіонального рівня, так званого рівня районів. Зараз у нас є коментар В'ячеслава Негоди, заступника міністра розвитку громад та територій, який зазначив, що сьогодні Україна перебуває у найвідповідальнішому періоді реформи. Про це він повідомив під час прес-конференції 19 травня. Пропоную послухати. Ми знаходимося на самому відповідальному періоді всієї реформи. Я це завжди говорив, що 2020 рік – це буде самий відповідальний рік, тому що можна, як на будь-якій дистанції, можна зробити гарний старт, можна пробігти більше дистанції, але саме важливо останні метри, які виділяють нас від фінішу. А фініш – це не лише вибори, які
ми повинні провести в цьому році чергові місцеві вибори на новій територіальній основі, а це і ціла система рішень, які повинні бути прийняті і в уряді, і в парламенті, і вони є надзвичайно складними. Що ми повинні зробити ще для того, щоб реалізувати основні такі завдання юридичні, правові, які дадуть нам можливість рухатися далі. На даному етапі в нас основне завдання – затвердження перспективних планів територіальних громад. Це відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Це надзвичайно важлива робота. Дехто може сказати, це вже тягнеться там 4 роки. Так, воно по-різному вирішувалося, по різних областях, але сьогодні це є фінальні рішення, які мають стати основою для майбутніх територіальних громад. І ці рішення є сьогодні дуже і дуже важливими. На основі цього уряд повинен прийняти найближчим часом рішення, яке отримав уряд відповідно до закону, і затвердити адміністративні центри і території майбутніх громад. Далі в нас попереду фінальні рішення уряду стосовно формування субрегіонального рівня, тобто згідно чинної конституції це формування, ліквідація старих чи чинних сьогодні і утворення нових районів, а також низка інших рішень, які будуть йти за цим. Це і закони про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, це зміни до Податкового кодексу, Бюджетного кодексу, очевидно, зараз розглядається питання і Виборчого кодексу. Це цілий комплекс питань. Тому, коли ми говоримо, чи завершиться в цьому році процес децентралізації, я б сказав, що в цьому році ми повинні завершити формування всієї нормативної бази, яка нам дасть можливість перейти до системи влади і організації місцевого самоврядування, в першу чергу, яка буде децентралізована. Але цей процес є тривалим. Ми почули, що уряд має ухвалити райони, які будуть створені внаслідок другого етапу реформи. Заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Олег Валов повідомив, що на Тернопільщині у перспективі діятиме 4 райони. Це Тернопільський, Кременецький, Бережанський і Чортківський. Міністерство ж регіонального розвитку пропонує 3 райони без Бережанського. На вашу думку, який варіант буде кращим? Ну, розумієте, і той варіант має право на життя. Ми, як асоціація міст, десь також аналізували ситуацію і десь підтримуємо позицію обласної державної адміністрації про те, що на території Тернопільської області потрібно створити 4, а не 3 райони. Пояснюю чому. Тому що коли утвориться 4 райони, тоді вони більш-менш, ну крім Тернопільського, тому що саме місто Тернопіль має велику кількість населення, але вони більш-менш між собою будуть одинаковими. Наприклад, в випадку 4 районів ми отримаємо, скажімо, Тернопільський район великий буде 435 тисяч майже мешканців, Бережанський 153, Кременецький 156 тисяч і Чортківський 300 тисяч. Якщо ж ми підемо по варіанту, коли не буде утворено Бережанського району, то тоді буде великий, дуже масивний Тернопільський район, в якому буде налічуватись близько 600 тисяч мешканців. Досить велика цифра. І другий момент, є певна методика формування районів, яка говорить про те, що в районі має проживати не менше, ніж 150 тисяч мешканців. І друге, такий критерій базовий, відстань від центру району до населених пунктів, які увійдуть в склад району, має бути на відстані досяжності 60 хвилин там, чи 60 кілометрів. Так, якщо ми утворимо великий Тернопільський район, то значна частина сіл Бережанського, зокрема, району будуть поза межею цієї доступності, і відстань буде значно більша, ніж 60 кілометрів від центру району. Чому ж саме обрали такі міста, як Бережани, Чортків, Кременець, центрами цих районів? Ну, дивіться, фактично центри району створені там, де у нас в області є тільки 4 міста обласного значення. Тобто місто Тернопіль як обласного значення, обласний центр, він був вже давно, і відносно недавно статус міста обласного значення отримали Чортків, Кременець і Бережани. Фактично, от, власне, на базі цих міст обласного значення і пропонується утворити великі оці укрупнені райони. Крім того, ця ідея взялася ще з попередньої досвіду формування. Ви пам'ятаєте, років 2 тому формувались так звані госпітальні округи. І, власне, госпітальні округи на території Тернопільської області були також утворені
4 госпітальних округи, власне, от в цих базових з центрами от в цих містах обласного значення. Якщо говорити про ОТГ, які з ОТГ Тернопільщини можна назвати найбільш ефективними? Мені часто задають це питання, не хочу образити ту чи іншу об'єднану громаду, їх насправді, як ви сказали, є 54, і можна сказати, що в тій чи іншій мірі одні більш ефективні, другі менш ефективні, але відносно вони всі ефективні є в своїй діяльності. Є великі громади, які утворені відповідно до методики, були ще в 2015 році і показують досить хороші темпи росту, розвитку свого, як економічного, так і інфраструктурного. Є громади, звичайно, на жаль, які не показують такі темпи свого розвитку, тільки через те, що ці громади є значно маленькими по чисельності. На території цих громад є мало суб'єктів господарювання, за рахунок яких можуть формуватися місцеві бюджети. І, власне, у нас є ситуація, коли є, наприклад, громади, які на свій розвиток витрачають 80% свого доходу, а лише 20% там йде на утримання апарату управління, тобто зарплату працівників. А є громади, яких 70% їхніх доходів йде на утримання апарату управління. Ви розумієте, що в таких громадах про якийсь там яскравий розвиток чи реалізацію тих чи інших інфраструктурних проєктів важко говорити, тому що фактично в цих громад маленьких немає просто достатньо фінансового ресурсу для того, щоб такі масштабні якісь суттєві повноваження чи проекти реалізувати. Оскільки зараз, як ви вже сказали, починається реформа субрегіонального рівня, ідея полягає в тому, щоб максимальна кількість послуг, які зараз навіть надаються на рівні району, передати об'єднаним територіальним громадам. В такому випадку також оці маленькі дрібні громади, які є відносно слабшими, вони зіштовхнуться з наступною проблемою неможливості надання якісних послуг, ті, які їм будуть передані на базовий рівень своїм мешканцям. І знову ж таки, ця прірва, про яку я говорив раніше, буде все більше і більше і більше. Тому, от, власне, оцей новий перспективний план утворення громад більш-менш в такому плані, який відповідає методиці формування спроможних громад, сподіваюсь, сформує такі громади, які зможуть якісно і повноцінно надавати послуги своїм мешканцям в майбутньому вже після виборів, які будуть 25 жовтня. Ми слухали тільки що заступника міністра, так він оголосив ті кроки, які би мали бути зроблені в частині реформування субрегіонального рівня. І фактично, чого ми зараз ще чекаємо, це от, власне, рішення про ліквідацію районів, те, про що було сказано, тобто ми очікуємо, скільки буде районів утворено. На жаль, паралельно ще в нас триває такий процес внесення змін до Конституції, і ідея полягала в тому, більшість експертів, представників асоціації зійшлись на думці про те, що на рівні районів не потрібно залишати районну раду. Тобто планувалось, що будуть внесені зміни до Конституції до виборів чергових місцевих. І, власне, залишиться тільки два рівня місцевого самоврядування. Це базового рівня, тобто міські, селищні і сільські ради, і обласна рада з її виконавчим комітетом. На жаль, народні обранці зараз не встигають внести зміни в Конституцію до чергових виборів. Через те, що нас чекає в майбутньому. Тобто, сподіваюся, що райони в тому виразі, чи в тому вигляді, в якому вони є зараз, будуть ліквідовані, утворено 3-4 райони, але нас чекають ще вибори в районні ради. Тобто на базі цих 3 чи 4 районів будуть сформовані органи місцевого самоврядування, тобто районні ради, до яких також будуть оголошені вибори 25 жовтня. І тут постає наступне питання, потрібно ще розподілити повноваження, що залишити на базі районному, тобто чим буде займатися, опікуватися районна рада, і які повноваження передати органам місцевого самоврядування базового рівня. По логіці всього процесу ці рішення мала би ухвалити Верховна Рада ще до моменту проведення виборів 25 жовтня. От якщо говорити саме про 25 жовтня, чи є загроза того, що реформа не дійде до свого логічного завершення, так як оце планують, що 25 жовтня вже будуть створені всі громади за перспективним планом і вибори пройдуть саме за новим?
по всій логіці процесу і по тому, як воно зараз відбувається, поки що ми рухаємося в графіку. Так? Які можуть бути наслідки, якщо ми виб'ємося з графіку? Якщо ми виб'ємося з графіку, відповідно, тоді прийдеться оголошувати вибори. Ну, тобто, стосовно громад, тут рішення вже остаточне, тобто громади будуть 100% сформовані і оголошені зараз ті, вибори. які є на перспективному плані, Так, правильно? тобто Вже в змін рамках ніяких не буде. Зміни можливі. Зміни можливі, оскільки Верховна Рада 2 тижні тому ухвалила зміни до закону, яким надала право Кабінету міністрів України встановлювати те, про що навіть говорив пан Негода, встановлювати адміністративні центри громад і межі громад. Тобто зараз Кабінет міністрів до ухвалення закону про адмінтерустрій наділений повноваженнями самим формувати на свій розсуд центри громад і території громад. Тобто я не виключаю моменту, що в якихось областях України, можливо, і в межах Тернопільської області, ще конфігурація громад, які затверджені в перспективному плані, будуть змінені. На жаль, на годиннику вже 17:54. Наш ефірний час добігає до кінця, і це означає, що час підсумків нашої програми. І от на завершення, ваша думка з приводу процесу децентралізації в нашій області, зокрема, оцей другий етап, в якому ми вже починаємо рухатись. Я сподіваюся, що перший етап децентралізації ми успішно завершимо, і 25 жовтня всі громади підуть на вибори вже в новому складі, в новому форматі. Стосовно районів, сподіваюся, що цей такий половинчасте рішення буде прийнято, тобто утворено укрупнені райони. На жаль, поки що будуть оголошені вибори в районні ради, але думаю, що вони не відбудуть повну свою каденцію, тобто вони пропрацюють можливо рік, півтора, два, і все одно держава завершить цей процес на реформування субрегіонального рівня, і районні ради будуть ліквідовані, а всі навіть повноваження, які зараз будуть навіть вони виконувати, будуть передані органам місцевого самоврядування базового рівня. Тобто районні ради зараз не є настільки ефективними, аби... Немає достатньої кількості повноважень, які би можна було закріпити за районними радами, щоб вони ними, скажімо, розпоряджались чи виконували ці повноваження. Тобто фактично те, що виконують зараз районні ради, можна спокійно передати спроможним територіальним громадам, які утворяться 25 жовтня, і ці послуги ефективно можуть надавати територіальні громади, які сформуються. Тобто, якщо все ж таки повернутися до того 4 райони чи 3, навіть якщо буде 3, до прикладу, чи 4, це лише тимчасове явище, так? Райони будуть, тобто не буде районних рад. Самі райони будуть, але функція районів буде яка? Тобто на базі цих районів буде представництво державних органів виконавчої влади. Тобто ті звані префекти або урядники, тобто є дискусії, як вони будуть називатися, тобто це представництво державних органів виконавчої влади, прокуратура, поліція, податкова, пенсійний фонд, тобто те, що йде по державній вертикалі, це буде ще зосереджено на районному рівні. Я нагадаю, що ви слухали програму Українського радіо «Тернопіль. Тема дня». Гостем студії був Ігор Гірчак, виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Програму підготувала журналістка Юлія Янчинська, звукорежисерка Галина Зубик, а вихід у прямий ефір забезпечував інженер Любомир Смерш. На все добре.